Такі позначки на одному з ринків Хмельницького вказують дорогу до укриття. Приватний підприємець Іван Кизлюк, який тут працює, каже, знає, де воно знаходиться. Чоловік під час тривоги туди спускається. Коли повітряна тривога, ми спускаємося вниз, бомбосховище. Ну і так само покупця розказуємо, куди йти. Покупець Геннадій каже, під час сирен ходить в укриття. На ринку не заставало, але якщо застає, то треба бігти в бомбосховище. Під час повітряної тривоги підприємці призупиняють торгівлю на ринку, а павільйони закривають, розповідає директорка ринку Наталія Ямборко. За її словами, на ринку чути сирени. Дирекція також попереджає гучномовець, що потрібно йти в укриття. Торгівельні зали закриваються, павільйони, торгові центри зачиняються і люди сходять в сховище. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій підписав наказ про заходи підприємців під час повітряної тривоги. Згідно документа, розміщеного на сайті обласної військової адміністрації, зокрема, торговельні центри, криті ринки, кінотеатри мають проводити евакуацію відвідувачів під час повітряної тривоги та ознайомлювати їх із розташуванням найближчих укриттів. Наталія Ямборко показує укриття ринку. Жінка каже, тут є Wi-Fi, телефонний зв'язок та радіо. Працює туалет. За потреби можна закачати свіже повітря через спеціальне обладнання. У цьому сховищі вже більше 35 років, тобто від самого початку створення цього відкритого ринку. Як розповідає Наталія Ямборко, відвідувачі ринку часто нехтують сиренами. Раніше люди, ми проводимо евакуацію, але люди, хто куди йдуть, не хочуть в сховище сходити. Заходило сюди 10, 15, 16 людей. За вчорашній день, от вчора було спрацювання, було, по моїх підрахунках, більше як 370 людей. В одному із торгових центрів міста про тривогу повідомляють гучномовець, каже менеджерка з реклами Вікторія Поліщук. За її словами, людей просять йти в укриття, магазини та весь торговий центр зачиняють. Скасували у центрі й розважальні заходи. Подіями в Полтавській області з цим торговим центром, з небезпекою, ми вирішили від власних заходів відмовитися. Під час лунання повітряної тривоги всі заходи зупиняються і всі орендарі, всі відвідувачі мають покинути приміщення і прислідувати до найближчого укриття. Не дотримується сигналу повітряної тривоги хмельничанин Станіслав Кузьмічов. Чесно кажучи, я не дотримуюсь, тому що вона занадто часто, якісь справи бувають часто в дорозі, але взагалі треба дотримуватись і не нехтувати це. Вікторія Поліщук каже, у самому торговому центрі укриття немає. Для відвідувачів встановили стенди з QR-кодами, за якими з допомогою телефона можна перейти та побачити карту сусідніх укриттів. По торговому центру розміщена інформація про те, що торговий центр під час повітряної тривоги не працює, і на входах-виходах розміщені банери, наклейки з QR-кодами. Сергій Гамалій на офіційній сторінці у Фейсбуці написав допис, у якому попросив дотримуватися заходів безпеки під час повітряної тривоги та спускатися в укриття. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.